Ще в додатковому цьому відео хочу розповісти про формат мого, так би мовити, курсу по пошуку призначення, пошуку себе, духовному розвитку, шляху до себе. Це будуть відеоуроки, плюс різні текстові завдання, плюс вас будуть очікувати, так, якщо ви, звісно, виконуватимете ці завдання. І це, звісно, для вас робота, це не для мене. Якщо ви будете виконувати ці завдання, ви отримаєте багато корисних книжок мотиваційної літератури, які я купувала сама, читала їх, так, багато моїх матеріалів, тому так само коучингову консультацію, підтримку навіть після завершення курсу. Якщо ви зацікавлені, якщо ви шукаєте впевненості себе, якоїсь мотивації, енергії, зцілення, навіть словом, навіть порадою, взагалі будь-чим, так? Ви шукаєте якоїсь підказки від Вселенної, аби вона нарешті відкрила вам двері до істини, аби ви пізнали ту істину, так? Ви пізнали, хто ви є, ким ви можете стати і як це все взагалі в нашому житті відбувається, хто ми такі і звідки, і для чого нам, власне, дано життя, як дар, божественний дар в нашому Всесвіті. Тому сердечно вас запрошую. Мені, для мене це теж буде дуже цікаво, тому що я горю цим, я люблю це, і я дуже люблю говорити, я люблю ділитися, люблю писати, тобто читати, і це все навколо нас, воно зцілює, якщо його сприймати з радістю, з любов'ю, тому що все є любов, ми є любов'ю, і ми дуже часто про це все забуваємо. Ми ховаємося, знаєте, за такими масками. Перед іншими ми сильні, успішні, незалежні, але коли ми наодинці з собою, то нам стає сумно, так? І лише розрадити нас самих можемо лише ми. І треба нам все-таки тої підказки, треба нам поради зі сторони інших, саме в плані такого, знаєте, поштовху, мотивації. І саме в цьому курсі я пропоную вам таку мотивацію, поштовх, не нав'язування, ще раз вам повторюся, це не нав'язування, це є такий, знаєте, дороговказ, та інформація і мій досвід, який, можна сказати, може якось наштовхнути вас на правильний путь. Чому я зараз так впевнено про це говорю і закликаю? Тому що я теж до свого курсу, так, коли це все починала, не ставилася надто серйозно, просто робила те, що люблю, те, що подобається. Але коли я чую відгуки людей і щирі відгуки, не просто такі, знаєте, за щось, або я за чесність. В першу чергу я за чесність і за правдивість, тому що фальші і так в нашому житті багато. Хочеться щирості з боку людей. І тому я просила людей записувати щирі відгуки і правдиві. Нехай вони будуть мені там звучали би не надто приємно, але це було би правдою. І на велике моє здивування, ну, можливо, не на велике, люди просто, можливо, бачили, що я відкрита до них, і я дійсно хочу принести в цей світ добра, так? Не лише якоїсь там вигоди, як ми всі дехто шукає, так? Йде такою мертвою хваткою по головах. Так? Ні, мені хочеться добра, світла, любові. І я вірю, що, ну, нехай мені не вдасться достукатися до всіх, але до якоїсь кількості. Так, і нехай ця кількість буде малою, але це буде якісно зроблена робота. І головне ваше бажання, головне ваша мотивація і те, чи ви дійсно цього хочете. Якщо ви хочете дізнатися, чого ви хочете, так, якщо ви хочете пізнати себе і нарешті почати рухатись до цілі, ставати тим, ким ви дійсно маєте бути, тому що відповіді тут, тільки відкрийте цей скарб, знайдіть ключик, можливо, вам допоможе мій курс знайти цей ключик. Я вірю, ключик до себе. Тому ласкаво прошу і всього вам доброго.